входим в цей проект. Номер перевалування починається номер 52. Получення Київ, Запоріжжя. Навіть місяць і 8 днів. Зараз додому куди? Звідки ви родом? Хмельницька область. Віриться, що ви вже, що це все закінчилося? Віриться. Питайте, скільки разів його виводили, щоб обміняти. Так, розкажіть. Ну, тільки в цьому місяці з третьої попитки. А чого так? Що це ви так сподобалося? Не знаю. Що не хотіли вас? Саш, а що хочете в першу чергу зробити, от як прийдете додому? Дітей обняти, жінку. Обмін зривався, ну, наверное, ну, не ошибаюсь, ну, з десяток раз це точно. А причина, чому він зривався? Об'ясню, ну, там, как бы, є Дар'я Морозова, у нього, как бы, 7 п'ятниць на неділю. Сьогодні вона міняє, завтра вона не міняє. Послезавтра вона улетіла в Москву, а послезавтра вона где-то відпочиває і виключений телефон. Ви бачили, що там присутствовал Красный Крест. Міжнародна організація. Перший раз за все время, сколько ми займаємося обмінами, присутствовал Красный Крест. Міжнародне сообщество теж заинтересовалось нашими воєнопленними. У нас була формула 10 на 5, якщо ви пам'ятаєте, вона довго мусірувала здесь. Тобто эту формулу придумал Медведчук. Эта формула, естественно, она не работала в пользу Украины, она работала в пользу России. Мы должны были отдать 10 и забрать 5. Принципиальная позиция была волонтерских организаций нашей, в том числе, вместе со службой безопасности, центром, чтобы не меньше 8 нам вернули, 8-10, и плюс 1 на 1, то есть 9 на 11. Эта формула была, она настаивалась не только здесь, с переговорами с так называемыми республиками, а еще эта формула настаивалась и именно пофамильно, она была и предоставлена и в Минске. С пропавшими, в принципе, опять-таки, мы говорим об известии пропавших и военных, и тех гражданских, которые, ну, так называемые проукраинские люди. Их около 1500. Желания волонтерских организаций и тех, кто и родных, совпали с желаниями государства. Это и стало результатом обменов, который произошел вчера и произошел сегодня.